Намалювати картину нитками – такий принцип творчості жительки села Костелівка Надії Годинчук. Сама родом з Волинської області, нині вона мешкає на Рахівщині. Уже 10 років пані Надія серйозно займається вишиванням. Майстриня постійно удосконалює свої вміння, обираючи все нові сюжети для полотен. Я дуже люблю вишивати природу, і я люблю, аби були кольори яскраві, гарні, живі, от як сонячний день. От так. Бо, ну, щось таке сіреньке, і так уже ті хватає. А от гарне, аби подивився і порадувалося серце. Кожна картина вимагає особливого підходу. Чим складніший візерунок та більше відтінків на полотні, тим довше Надія Андріївна вишиває картину. Часто майже готову роботу доводиться починати заново, якщо кольори підібрані невдало, бідкається пані Надія. За такої праці не дивно, що у вишивальниць подеколи псується зір. Воно сідає зір. Особливо жар птиці, коли вишиваєш. Там дуже багато кольорів іде фіолетового, голубого, і воно, коли ти вишиваєш, воно все зливається. І аби його розібрати у кожен тон окремо, то треба дуже-дуже придивлятися, дуже напружувати зір. Утім, жертви того варті, переконана майстриня. Усі картини пані Надія зберігає вдома, а також дарує родичам. Адже вишита картина чи сорочка, на думку авторки, це гарний та багатий подарунок, який сьогодні стає дедалі популярнішим.